Вітаю вас, добрі люди! Увага! Даний матеріал несе суто інформативний характер і в жодному разі не є рекомендацією до дії. Його мета – показати німецький професійний досвід. Ми спираємося на науку та практику, але кожен виноградник унікальний, тому остаточне рішення завжди приймає господар. Що ж, сьогодні ми з вами зануримось у світ професійного виноградарства і спиратимемось ми на знання німецьких фахівців. Наш сьогоднішній розбір базується на дуже серйозних матеріалах. Це семінар із захисту винограду, який провели в урядовій президії Дармштадта. Це, знаєте, не просто думки, а офіційний прогноз і стратегії на 2025 рік. Отже, який у нас план? Спочатку, як то кажуть, розберемо по кісточках першого ворога – мільдію, подивимось на його симптоми і, що найважливіше, на життєвий цикл. Потім перейдемо до другого, не менш небезпечного супротивника – оїдіуму. Ну і на десерт, найцікавіше – висновки та офіційний прогноз від німецьких колег на 2025 рік. Тож, поїхали. І починаємо ми з мільдію, або, якщо по-науковому, плазмопара вітікола. Це та сама несправжня борошниста роса. Штука вкрай неприємна, яка може завдати просто колосальної шкоди, якщо не розуміти, як вона працює. Тож, як його впізнати? Як розпізнати цього, знаєте, підступного ворога на власному винограднику? Це, мабуть, перше і найважливіше питання, бо рання діагностика – це вже половина успіху. А ось подивіться, тут чудово видно класичні ознаки. Зліва ми бачимо те, що німці дуже влучно називають ольфлек, тобто олійна пляма. Бачите? Така жовтувата, наче напівпрозора зона на верхній стороні листка. А праворуч – це те, що відбувається з іншого боку, на нижній стороні. Оцей класичний білий пухнастий наліт – це і є спороношення гриба. Тому запам'ятайте, побачили олійну пляму – не гайте часу. Одразу перевертайте листок. Давайте тепер це все систематизуємо. Отже, ключовий момент – все починається з оцих олійних плям зверху. Практично одночасно або трохи пізніше знизу з'являється білий наліт. Якщо прогавити цей момент і нічого не робити, уражена тканина просто відмирає. І на листку залишаються такі некротичні сухі плями. Все, листок перестає працювати, а хвороба крокує далі. А ось що може статися, якщо хвороба дісталася до найціннішого – до суцвіть. Вони просто засихають і відпадають. Як бачимо на фото, це може призвести до 100% втрати врожаю ще до того, як ягоди взагалі встигли зав'язатися. Картина, погодьтеся, просто гнітюча. І тут важливо розуміти, що мільдію атакує не лише листя, ні. У зоні ризику абсолютно всі зелені молоді частини рослини – від суцвітів і ягід до гребенів, вусиків і самих верхівок пагонів. По суті, гриб може вразити будь-яку нездерев'янілу тканину. Гаразд, симптоми ми розпізнали. Але просто реагувати на них – це, знаєте, як гасити пожежу, яка вже розгорілася. Щоб діяти на випередження, треба копнути глибше і зрозуміти біологію цього гриба. Давайте зараз перейдемо до його життєвого циклу і подивимося, як це все працює зсередини. А ось і дуже практичний інструмент від німецьких виноградарів. Це так зване правило 10-10-10. Воно допомагає передбачити першу, первинну інфекцію в сезоні. Запам'ятовуйте, тут все просто. Перше. Середньодобова температура має бути стабільно вище 10 градусів. Друге. Протягом останніх 2-3 днів має випасти понад 10 мм опадів. І третє. Молоді пагони вже виросли довші за 10 см. Це означає, що на листках сформовані продихи, через які гриб і проникає всередину. От коли всі ці три умови збіглися, ризик максимальний. То звідки ж уся ця історія починається щовесни? А починається вона з ооспори. Це, по суті, така собі зимова спляча форма гриба. Вона надзвичайно стійка і спокійно собі зимує в опалому листі та у верхньому шарі ґрунту прямо під кущами. І саме з неї, ніби з насінини, навесні проростає нова інфекція. І ось коли ооспора прокидається, вона випускає дещо дуже цікаве – зооспори. Що в них такого особливого? Вони рухливі. Уявляєте? У них є джгутики, і вони буквально плавають у краплях води на поверхні листка, активно шукаючи вхід.
ті самі продихи. Вода для них – це транспорт і середовище. Тому, до речі, немає вологи на листку, немає і інфекції. А тепер давайте складемо все це в єдиний ланцюжок, щоб зрозуміти картину. Навесні, коли ґрунт стає вологим, ооспори в ньому набухають і готуються. Потім іде сильний дощ. Його краплі вдаряються об землю і, знаєте, наче з катапульти закидають ці ооспори на нижні листки винограду. Це і є сплеш-ефект або ефект розбризкування. Та найцікавіше, що з кожної такої ооспори вивільняється від 40 до 60 рухливих зооспор. Це ж ціла армія, і вся ця армада починає шукати вхід у листок. Ось чому перші ознаки мільдію ми зазвичай і бачимо саме на нижніх листках, найближчих до землі. З мільдію, здається, розібралися, але це лише половина проблеми, на жаль. Переходимо до другої загрози, не менш поширеної та шкідливої. Це оїдіум, або ж справжня борошниста роса. Наукова назва унцінула некатор. Його симптоми впізнати, мабуть, ще легше. Просто подивіться на ці грона. Таке враження, ніби їх присипали борошном або попелом. Оцей сірувато-білий наліт – це і є візитна картка оїдіуму. І на відміну від мільдію, який, пам'ятаєте, росте всередині листка, оїдіум розвивається переважно на поверхні. Отже, підсумуємо. Головна ознака – борошнистий налит, який, до речі, можна легко стерти пальцем. Зазвичай він з'являється спочатку на нижній стороні листка, а потім переходить і на верхню. І хоча здається, що він лише на поверхні, шкода від нього величезна. Він покриває хлорофіл і різко знижує фотосинтез. А на ягодах там взагалі біда. Шкірка під налотом перестає рости, твердне, і ягода просто розтріскується. А це вже відкриті ворота для сірої гнилі. Ну що, подивимось тепер на його життєвий цикл. Ця схема чудово ілюструє, як цей гриб живе і розмножується протягом сезону. Як і у випадку з мільдію, розуміння цього циклу – це ключ до ефективного контролю. Зараз ми з вами розберемо кілька ключових моментів. Отже, якщо мільдію зимує у вигляді ооспор, то в оїдіуму для цього є клейстотеції. Це його спосіб перезимувати. Восени на сильно уражених листках та лозі утворюються ось ці мікроскопічні чорні кульки. Вони падають на землю разом з листям або залишаються на корі, а всередині них дозрівають спори, які готові почати нову інфекцію наступної весни. Це його, так би мовити, статева, дуже стійка форма. А ось і відповідь на питання, як оїдіум, перебуваючи на поверхні, все ж шкодить рослині. Він запускає свої щупальця всередину клітин епідермісу, тобто самого верхнього шару. І там утворює такий спеціальний орган присоску, який називається гаусторій. І саме через нього гриб просто висмоктує з клітини всі поживні речовини. Клітина, звісно, гине, а коли таких загидлих клітин стає багато, ми і бачимо видимі симптоми. Так, ми з вами розглянули біологію двох головних грибкових захворювань винограду. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого – до практичних висновків та прогнозу від німецьких фахівців на сезон 2025 року. Що ж нам готує майбутнє і, головне, як до нього підготуватися? Отже, що нам кажуть німці конкретно про оїдіум на 2025 рік? Прогноз дуже чіткий. По-перше, інфекційний потенціал уже є. Він успішно перезимував у бруньках. З цього випливає по-друге. Вони наполегливо рекомендують починати захисні обробки дуже рано, вже з фази третього листка. І по-третє, дають конкретну рекомендацію – починати з препаратів на основі сірчаної сітки. Німецькою це звучить як «нечцвейфель». Це, на їхню думку, дозволить придушити інфекцію на самому старті, не давши їй жодного шансу розвинутися. І на завершення – думка, яка, як на мене, є квінтесенцією всього цього розбору. Ключ до успішного виноградарства – це не просто боротьба з хворобою, не бездумне застосування хімії за календарем. Ні. Це глибоке розуміння біології ворога. Коли знаєш, як він живе, де зимує, чого боїться, лише тоді можна вибудувати справді ефективну та розумну стратегію захисту. Лайк і підписка на канал дуже вітається. До вашої уваги триває прийом замовлень на вегетуючі саджанці винограду, щеплені на підщепи світової селекції Кобер 5ББ та РР 10114. Повний каталог доступний у шапці каналу. Тисну долоню.